У 2014 та першій половині 2015 року біля 1400 співробітників тодішнього Міністерства внутрішніх справ отримували поранення, втрачали кінцівки, контузії на фронті в АТО. Із-за того, що вони числилися в Міністерстві внутрішніх справ, а зараз багато з них хто перейшов в Національну поліцію, із-за колізії в законодавстві між назвами Міністерства внутрішніх справ, співробітник поліції і співробітник Міністерства внутрішніх справ, у нас є питання, що біля 1400 осіб не можуть отримати плату з бюджету, яка передбачена для тих, хто втратив здоров'я, захищаючи нашу країну. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. За закон прийнято.